день ви дивитеся передачу «Рідна мова». У Корнія Чуковського є вірш «Плутанина». Вважається, що він для дітей, хоча, як на мене, його б непогано було перечитати і дорослим. Починається він так. «Занявчали кошенята, нам набридло нявкати, хочемо, як цуценята, гавкати. А за ними каченята, ми не будемо крякати, хочемо, як жабенята, квакати». Взагалі-то давно вже відомо, що це дуже невдячна річ от грати чужу роль, копіювати чужу поведінку, чи отак сліпо запобігати перед усім іноземним і називати своїх дітей, свої магазини, клініки, салони чи будки невластивими для нашої мови назвами і от писати їх невластивими для нашої мови буквами. Українці часто нарікають на владу, на якісь зовнішні проблеми, на те, що їм ніхто не хоче допомагати, або на що завгодно, пояснюючи те, чому ми погано живемо. І ніколи ніхто не хоче бачити причину в собі. От, хоча навіть в такому питанні, як питання мовне, ми завжди повинні усвідомлювати, хто найбільше винен. У нас, на жаль, немає чіткої державної мовної політики. Той закон, за яким зараз живе держава, був одразу після його сприйняття сприйнятий і визначений як антиукраїнський закон. Це закон Ківалова і Колісниченка. Але за ним досі, я звертаю увагу, живе вся Україна. І досі в Україні, яка перебуває сьогодні фактично в стані війни, немає визначеної чіткої української національної мовної політики. Ми можемо подивитися на вулиці нашого міста. На всі вулиці нашого міста, але обличчям міста, безперечно, є його центральна вулиця Проскурівська. На будь-якому кварталі, особливо там, де пішохідна зона, там, де найбільше людей, от ви просто подивіться на назви усіх закладів, які тут є. Крамниць, кав'ярень, ресторанів, банків тощо. Практично сьогодні усе це написано латинськими літерами. Чи це українська назва, все одно пишуть латинськими літерами. Чи це російська назва, скажімо, кафе «Беседка» біля кінотеатру імені Шевченка, по праву руку, написано, так і написано «Беседка» латинськими літерами. У будь-якому кварталі щонайменше 10 назв, це ж, розумієте, це якихось 50 метрів, от щонайменше десяток назв написано латиною. Притому написано дуже часто абсолютно неграмотно, без жодного перекладу, не зрозуміло, що це таке. Я можу перерахувати вам зараз кілька назв, отак, як кажуть, от просто перший квартал, який починається там від колишнього дитячого світу, від торгового центру, і закінчується біля Укртелекому колишнього, який зараз магазин «Простор», який також написано латинською літерою назва. «Wine Time» – це трошечки пособорній, але це поряд з Проскурівською. «Beauty Prof» – це поряд, це все для салонів краси. Ресторан «Зе Фаре» чи «Зе Фейр», я вже не знаю, як його читати. «Грінс», «Грінс Хелш Бургерс», ну от щось там таке написано. От «Вестерн», «Гараж Бар», чи як його читати, якщо там явно намальований колеса, і це явно назва «Гараж». «Юніон Джек», «Інгліш Паб», і тільки малесенькими літерами тут внизу написано, що це англійський ресторан «Паб». IT City – це комп'ютерна техніка. Family – товари для родини. Бобочі – товари для дітей. І нарешті, знову ж таки, магазин «Простор» латиною назва. А далі через дорогу йде Beef and Cake – це новий ресторан. Що означає Beef and Cake? От я чесно вам кажу, я англійську погано знаю, звісно, але я не знаю, ще кейк – це колись був кекс, начебто. А що таке біф – я не знаю. От, але справа не в тому, чи знаю я, чи не знаю. Чи знаємо ми, чи не знаємо. І всі далі назви, знову ж, майже «Пицерия Мама Мия». Якою мовою це написано? По якому? «Пицерия Мама Мия» – це треба розуміти італійською. Насправді «Пицерия Мама Мия» – це, так розумію, російською. І кирилицею написана ця назва. Так само неподалік «Траторія Пицерия», по-моєму, так от? Знову ж таки, це написано якою? Російською. Ну, кирилицею, але як? Точно не українською. Ще раз повторю, і це на кожному кроці. На кожному кроці загадка для людини, яка тут живе. Скажіть, будь ласка, в чийому, в якій країні?
чийому місті, в місті якої країни ми живемо? Хіба це українське місто Хмельницьке? Просто парадоксальна ситуація. От центр міста, сквер чи парк імені Шевченка. Імені Шевченка, тому що тут поставили пам'ятник Тарасу Шевченку. Пам'ятник стоїть в парку, трохи отдалік від Проскурівської. На Проскурівській стоїть кінотеатр імені Шевченка. Кінотеатр з одного боку оточує оце кафе «Беседка», воно до нього приліплене. З іншого боку, практично в цьому ж приміщенні кафе «Ланч кафе Наомі», так і написано. «Ланч кафе Наомі», все це написано латиною. Ззаду теж якась кав'ярня, якесь кафе іноземними літерами. Поруч теж кафе іноземною мовою, яке називається якось іноземною мовою. І бідний Шевченко похилив голову. І, чесно кажучи, звичайно, він би не хотів би воскреснути в такій Україні. Коли він писав «Раби подножки, грязь Москви, варшавське сміття», то він не міг передбачити, що ці його слова будуть актуальні і через 200 років, відколи вони були написані, і стосуватимуться і влади тодішньої, він про тодішню українську владу це писав, і нинішньої влади, на жаль, і конкретної місцевої влади, тому що місцева влада повинна на це впливати. Влада, звісно, скаже, у нас, на жаль, таке законодавство. Це правда. У нас таке законодавство. Це багато назв, які тут є написані латиною, це торгові марки, світові бренди, світові торгові марки. І це теж правда. Але в жодній країні світу, в жодній країні ви не побачите, щоб ці марки не мали перекладу мовою цієї країни. Щоб не пояснювалося, що тут все-таки продається. Тому що якщо немає вітрини або вітрина десь дуже невеличка, то пересічна людина не зрозуміє, що тут саме продають, чим тут торгують, чого тут сюди можна зайти. І взагалі ще раз кажу, для кого це все? Для кого це все? Нас зараз усе спирають на глобалізацію. На глобалізацію ми йдемо в Європу. На здоров'я. Але давайте йти в Європу по-європейськи. За правилами, які там прийняті. А там я ще раз кажу, мовне питання для кожної країни архіважливе. Незважаючи на те, що мова спілкування може бути і англійською, якщо знають англійську, тому що далеко не в усіх країнах Європи її знають. Незважаючи на це, кожна країна береже свій мовний простір, усвідомлюючи, що це ознака її, запорука її єдності, її цілісності, її самоідентифікації у світі, того, як її будуть визначати, як до неї будуть ставитися всі інші країни. А скажімо, якщо ви приїдете у Францію, там взагалі англійській мові, власне кажучи, поставлений знак «стоп». Хоч англійською, хоч французькою. Тому що там абсолютно суворе французьке законодавство, яке дуже суворо контролюється і виконується, мовне законодавство. І, чесно кажучи, там сьогодні дуже важко знайти людину, яка спілкується англійською. Заважає це французам глобалізуватися? Ні. Заважає це їм жити у великому світі, в великому європейському світі і почуватися там рівними серед рівних? Ні. Але це їм допомагає відчувати себе єдиною нацією, тому що Франція, до речі, теж не якась однорідна і не єдина. Там теж велика історична традиція різних князівств, там чи графств, вірніше. І там теж є проблеми єдності країни, але вони якраз скріплюються чи нівелюються фактично усі єдиною французькою мовою, яку там в буквальному розумінні леліють, яку в буквальному розумінні кохають і розвивають. Тому що інакше жодна країна не може бути самодостатньою і не може бути такою, яку будуть поважати інші. Інші нас поважатимуть тільки тоді, коли ми будемо поважати себе. Ці назви, про які я сказала, це ознака просто катастрофічної, не те, що неповаги, зневаги до себе. У минулій передачі я познайомила вас із актором Отаром Чикобабою та режисером Ревазом Шатакішвілі, які привезли до нас на фестиваль «Відлуння» свою виставу «Могильник». Так от сьогодні я хочу запропонувати вам послухати мою розмову із автором п'єси, театральним критиком і драматургом із Молдови Анжеліною Рожкою. Скажіть, пожалуйста, це взагалі легко вот, искать і знаходити цей компроміс між розговорною речью і літературною?
Від цієї задачі якби займалися і до нас, і не тільки в жанрі драматургії, але й в прозі, да, іної рази в поезії, якщо візьмемо там Жана Віона або кого-то там. Да. А что у Достоевского в романе нет, то есть если человек принадлежит к высшему обществу, он говорит соответственно своему происхождению, а те, которые из народа, они же по-другому разговаривают, ну, там, Раскольников по-своему, там, Мармеладов по-своему. У каждого есть свой колорит не только сообразно своему классу, своему, да, происхождению, но и характеру индивидуальному. Поэтому просто надо изучать жизнь, надо как-то драматургу и писателю, все равно надо по-своему быть даже актером и перевоплощаться в другие персонажи, чтобы было слияние. Знаете, Акуджава Булат писал, каждый пишет, как он дышит, слышит, каждый слышит. Как он дышит, так и пишет, да, не стараясь угодить. Но надо слышать не только себя, надо слышать и других, и как они дышат, а тогда и писать как бы с их позиции, изнутри других персонажей. Я так поняла, что вы всегда держите ухо востро вот для того, чтобы подслушать именно эту речь, найти какие-то, запомнить какие-то обороты и потом все это привлечь в свои пьесы. Наблюдаю, безусловно, и иногда даже специально еще провоцирую какие-то ситуации, чтобы, знаете, а уж что я использую любую возможность, то есть поездки, я никогда не говорю, кто я на самом деле, потому что, ну, скажу я кому-то, что я заведую кафедрой, они же все убегут от меня, знаете. Я тоже начинаю играть какую-то ситуацию в жизни. Или я парикмахерша, или что-то продаю, или... И пытаюсь как бы на одной волне быть с людьми, чтобы они раскрылись, чтобы я больше о них узнала. Так что я не только наблюдаю со стороны, но я всячески пытаюсь в это как бы войти в разные пласты жизни. Ну що ж, на цьому у мене все. Такою була рідна мова сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.